Почу пророк про твій прихід, Господи, і вжахнувся, що ти хочеш від діви родитися і людям з'явитися. Слава силі Твоїй, Господи! Прокинься, душе моя, продумай про вчинки, що й ти заходи, а постави перед очі кролика присвість Твоїх, сміливо визнай Христові свої вчинки духи та виправдайся. Нема в житті ані ріка, ні чинка, ні слава, тебе вине за прийду Спасителю, родом Слово волею, на грішне бажання духи діло, та Oh,
Господь.